рано. Вони ще не встигли нічого навчитися. Ага. Ти ніяк не хочеш розлучатися зі своєю настунею. А її утримання коштує грошей. І великі гроші. Справа не в утриманні. Утримання я взяв на себе. І скільки б воно не коштувало, це вас не обходить. Тоді в чим справа? Справа в тім, що люди відчувають наближення змін. Для того, щоб утриматись на своїх місцях, вони владні робити подарунки. Великі подарунки. Отже, ціни на жінок зростуть. Зрозумів? Зрозумів. Ну що ж, виходить, доведеться вести до Стамбула. Так. Я згоден. Нарешті. Нарешті. Зрадів. А як ми доїдемо до Стамбула? Як? Дуже просто. У мого друга є корабель, на якому він завтра відправляється до Стамбула, і він з радістю візьме нас. Ну, що ти на це скажеш? Нічого не скажу. Це доля. Ви зрозуміли, що влада, звичайно ж, у Аллаха. Перед ним усі рівні. Падишах і раб, дервіш і купець. Але той, кому Аллах вручає частину своєї влади, той благословен. Ми всі повинні скоритися йому в ім'я Аллаха Всемогутнього. Життя і все добро своє повинні покласти, щоб іти за ним по шляху, який указав своєму обранцеві великий пророк. Аллах, це що трапилось? Кінчайте, Абдулах. Почекайте, я не встиг до кінця розтлумачити одну з найважливіших сур. До чого тут сура? А ну всі піднялися швиденько. Швиденько піднялися, вийшли геть. Ви ще скоро відправляється корабель. Давайте. Зачекайте! Ви шкодитесь, як кури. Зачекайте! Та що ж це робиться? Та не боріться, я вам кажу, не боріться! Вчителю, куди нас везуть? В Стамбул. Чому саме сьогодні? Ви ж знали, що рано чи пізно це повинно статись. Але я сподівалася, що мене знають батьки. Не ти перша, яка сподівалася на це. Покваптесь. А ти що стоїш? Я зблагаю. Прослідкуйте, щоб вони не барились. А мені ще потрібно дати вказівки охороні і служникам. Сафари, не метушіться. Спокійно займайтеся своїми справами. Я сам відведу туди дівчат на корабель. Спокійно. Про які спокій ви говорите? Та я з божеволію сьогодні. Спокійно. Ні, я дійсно втрачу розум. Річі, невже всьому кінець? Невже я загинула? Адже ви говорили, ви обіцяли. Так і говорив. І ще раз кажу, що я зроблю все, щоб вирвати вас з рабства. Але коли ж? Адже мене вже везуть на корабель. Але коли? Корабель – це ще не ешафот. Для мене це одне і те ж. Якщо мене продадуть, мій хазяїн зробить зі мною все, що захоче. Адже так? Боже мій. А після цього я не зможу жити. Ну, по-перше, вас ще не продали, а по-друге, поганий я вчитель, якщо з моєю ученицею, попри її бажання, зроблять все, що захочуть. Першого ж дня. Так чи інакше, але це трапиться. Давай. Швидше рухайтесь, не стійте. Зараз все буде добре. Давай. Сюди давай. Швидше. Не будемо ж ми тут стояти до кінця віку. Рагіме, рахуй уважно. Скільки вже було тюків? Не знав. Так. Давай. Все сюди давай. Добре. Обережно. Давай же швидше. Швидше. Ходьте. Ну. Повзуть як моли.
Я благаю вас. Врятуйте мене. Врятуйте, Річі. Я буду вічно молити Бога за вас. Я зроблю все можливе і неможливе, щоб допомогти вам. Тепер, щоб не викликати підозр, ходімо. Сафар нас чекає. Ходімо. Обережно наступіться. Сюди. Це він. Річі. Де Настя? Що сталося? Коли ви її приведете? Візьміть ваші гроші. Розумієте, сама доля була проти нашого задуму. Залишіть гроші. Давайте спробуємо ще раз. Сьогодні або через кілька днів, коли все заспокоїться. На жаль, це неможливо. Чому? Давайте спробуємо ще раз. Якщо мало, я додам ще більше грошей. Справа не в грошах. Вона там. Сафар повіз продавати їх у Стамбул. Краще мені накласти головою в тому бою з татарами. На жаль, ми більше нічим не можемо допомогти цьому молодику. Ще не все втрачено. Повірте мені, отче Терентій,
Я не маю зв'язків у Стамбулі. Зате є у мене. І великі. У вас? І ви зможете дати мені рекомендаційні листи до ваших друзів? Я зроблю більше. Я сам поїду разом з вами. Ви? Ви готові їхати до Стамбула, щоб допомогти цьому молодому незнайомому чоловікові? Чому це вас дивує? Пробачте, але я стільки чув про вас. Не судіть необачно. Так, здається, написано в Євангелії. Ви ж знаєте, що я християнин. А в Євангелії сказано, допомагаючи ближньому, ви догождаєте Богові. Значить, я можу розраховувати на вас? Так, ви можете сміливо розраховувати на мене. Завтра ж в порту відправляється корабель, він належить моїм друзям. Вони залюбки доставлять нас до Стамбула. Я вдячний вам, але я хотів би знати, чому ви берете таку участь у цьому. Просто тому, що я не можу залишити цю дівчину в неволі. Але чому? Чому? Вона народжена для іншого. Якби вас не було, я один зробив би все, що мені під силу, щоб звільнити її. Ти стоїш тут один. Не заважай. Я слухаю. Пробач. Але мені здається, ти не пісню слухаєш, а плачеш. А що мені залишається робити? Якщо мені що продати її, що вмерти, одне й те ж. Почекай. Та ти ж сам спішив її продати, а тепер... Спішив. Я ж знав, що у мене не вистачить грошей, щоб викупити її. А навіщо продовжувати страждання? Дорогий мій, дорогий мій, не слід так мучитись. Мені теж болить. Та ми втішимося тим, що отримаємо за неї великі гроші. Гроші. Завжди ті кляті гроші. А що робити, Андроніку? Таким цей світ створив Аллах. Зовсім збожеволів.
він не прийде. Прийде. Прийде і поїде з тобою до Стамбула. І буде тобі допомагати. В цьому я впевнений. Мене цікавить інше, чим керується ця людина. Я плачу йому гроші, і гроші не малі. Справа не в грошах. Це птиця іншого польоту. І заради грошей він не буде ризикувати своєю головою. Я так думаю. А може нам не ризикувати? Я не відмовлюся від можливості знайти Настуню. Навіть якщо мене зрадять, продадуть у рабство. Вас ніхто не зрадить. І не продасть у рабство. Я гарантую це. І клянусь перед цим святим Христом, що я святиною. Незалежно від того, православний ви чи католик. Я вам вірю. Але хто може дати гарантію, що цього молодого, здорового, красивого хлопця в Стамбулі не продадуть у рабство? По-перше, це незвичай. Бранцем не може стати на сході людина, що приїхала в гості. А тільки той, кого взято в полон. До того ж, ні він, ні я не будемо самотніми в Стамбулі. У вас там є родичі? Вважайте, що родичі. Я вам вірю. І дуже вдячний вам. Ну що ж, хай допоможе вам Бог. З Богом. Порушиться, ледащо. Гей, там, на щоглі. Пильнуйте уважніш. У цих водах часто нападають на чесних торговців. Астуац. Хто нападає? Хто? Пірати. Які пірати? Як це які пірати? Фередін, наприклад, чи Асіріт, Сафро. Зрештою, козаки на своїх маленьких суденцях. Господь не допустить цього нещастя. Господи, яке б то було щастя, коли б ми зустрілися з козаками? Щастя чи горе? Вони неодмінно підпалять корабель. І невідомо, чи пощастить нам врятуватися. Все одно. Все одно це остання наша надія. Господи Боже мій, поможи нам. Зроби так, щоб нас зустріли козацькі чайки. Господи, не допусти цього нещастя. Тим більше, що в Стамбулі нам не втекти. Там така охорона. До того ж, ми весь час будемо в кайданах. В кайданах? Але ж татари тільки чоловіків водили в кайданах. Настуню, то татари. А турки вважають, що найдурніша жінка хитріша за будь-якого чоловіка. І ні за що. Ніколи не закутав кайдани жінку, не залишить бодай на хвилину. Невже вони такі жорстокі в своєму ставленні до жінок? Це не жорстокість, Настуню. Адже ми в нашій літей з нашою вродою найдорожчий товар. Що? Товар? Так, товар. Ти хіба не пам'ятаєш, нас цьому вчили в школі? Господи! Кларо, як же мені змиритися з тим, що я товар? Доведеться, Насте, доведеться. Вітрило. Це козацька чайка. Здається, ні. Занадто велика корабель.
відчуваю, що це козаки. Вони повинні нас визволити. Звідки у козаків візьметься корабель? Звідки, Настуню? Клара. Ола, це він. Сафаре! Сафаре! Що трапилося? Я так і знав. Я так і знав. Що трапилося? Глянь. Це він. Це він. Зараз вони нападуть на нас. Зараз почнуть стріляти. Що трапилось? Пірати. Пропав наш товар. Кого нам посилає диявол? Це рудобородий Хайреддін. Який рудобородий Хайреддін? Хайреддін. Ти що не чув про Хайреддіна? Це постраг п'яти морів. Так його називають. Це найсильніший, найстрашніший пірат на всьому узбережжі. Послухай, на що ти прибираєш вітрило? Скажи, на що він прибирає вітрила? Я тобі пишу, вітрила вже не потрібні. Невже ти не розумієш? Як це не потрібні вітрила, коли нас назовняють пірати? У нього саме швидкий корабель. Краще здатися. Тоді ще можна сподіватися на милість. По великій милості твоїй, помножу по щедрому твоєму. Я прошу тебе, Господи, помилуй мене. Треба щось робити, що ти стоїш на остовпі. А що ми можемо зробити з нашими гарматами? Проти Хайреддіна. Відняє постріх від Рагіру до Адена, від Кафи до Каїра. Нехай так, але ми могли принаймні спіти. Це неможливо, у нього найшвидші кораблі. Бачите? Вони підкорилися! Наказу! Що вони збираються робити, а? Не знаю. Дивіться, зараз самі побачите. Розгортай! Зараз вони розвернуть полотно, і там буде написано тільки одне слово. Яке слово? Піддайтеся. Олах. Дивіться. Ночей не беру здобичі ні на морі, ні на суші. На честь вступу на престол взято падишаха. Падишаха! Ура! Ha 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 ha!